Медична інновація. У 5 лікарнях Львова та області працює проект «Телемедицина». До телемережі підключили і обласну дитячу клінічну лікарню «Охматдит». Це стало можливим завдяки фінансуванню енергетичної компанії ДТЕК та за сприяння благодійного фонду «Я не один». Це вже 4 роки, коли дійсно існує цей проект. Ми побачили, що проект «Телемедицина», він дійсно необхідний, край необхідний на сьогоднішній день і в лікарнях, і для пацієнтів. У львівському «Охматдиті» вже не перший рік співпрацюють із бостонськими медиками. Разом з місцевими лікарями цього року вони провели 49 операцій дітям віком від кількох місяців і до 18 років зі всієї України, які мають важкі опіки. Відтепер завдяки телемедицині за ходом операції можуть спостерігати медики зі всього світу. Операції транслювалися не тільки в операційну, в актову залу, а й в різні міста України. Вже є зворотня реакція. Лікарі, які побачили ці втручання, телефонують, цікавляться для подальшої співпраці. Молодші колеги є мотивовані тим, що побачили. Маленьку Настю також прооперували американці в прямому ефірі. Родичі дівчинки втішені позитивними результатами. Зробили перев'язку її і сказали, я так зрозуміла, якби я їх так не розуміла по-англійськи. Сказали, окей, окей. Ніби я зрозуміла, що добре. Рубці розходяться. Проект «Телемедицина» – це реальна можливість покращити якість медичних послуг, доступність сучасних методів лікування та підвищення професійного рівня лікарів в Україні.